вітаю вас з вашим професійним святом. Ми зробили з вами все можливе і неможливе для того, щоб діти здобули якісну освіту. Я бажаю нам всім єдності, триматись. Я бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою. Для того, щоб наступив мир і щоб ми всі повернулися до мирного життя. Слава Україні! Дякую.